Одещина увійшла до трійки регіонів України з найвищими зарплатами на ринку праці. Про це повідомляє кадровий портал GRC.UA. Попереду тільки столиця та Харківщина. Зазначу, що з квітня по листопад спеціалісти фіксують зниження заробітних плат по всій країні. Наприклад, в Одесі їхній рівень становив 27 тисяч 400 гривень, але знизився до 21 тисячі. Однак це не вплинуло на рейтинг. Гарно заробляти у нас можуть не тільки IT-спеціалісти, а затребуваною залишається також вакансія технічний директор. Директор підприємства. Від 2 до 4 тисяч доларів пропонують директору з розвитку банківської справи та директору з пошуку персоналу.